Мене звати Стас Буклан, я українець. Я вірю в те, що наші голоси зільються в єдиний могутній голос. Русія, давай! Русія, давай! І нас врешті-решт почують. Я звертаюся до всіх тих, від кого залежить вирішення цього питання. Закрийте небо над Україною. Не дайте їм можливості знищувати наші міста, вбивати ні в чому неповинних мирних жителів. Українці мають жити. Весь світ закликає НАТО закрити небо над Україною. Низький уклін нашим воїнам. Ми пишаємося вами.